прапора відзначили у Ставищі. 24 серпня жителі Ставищенського краю вшанували 27-му річницю незалежності. Ставищенський район відсвяткував 95-літній ювілей. З днем народження своє село вітали жителі Плоського та Лук'янівки Таращанського району. Соціальна служба Тетіївської об'єднаної територіальної громади продовжує впроваджувати свої соціальні ініціативи. Національна поліція Тетіївщини систематично працює над попередженням правопорушень. В Тетіївському районному будинку культури відбулося свято родинної пісні. Завершить випуск огляд світових подій від телеканалу NTD.